Рятувальники Слов'янська ліквідували пожежу в колишньому дитячому садку, яка сталася 17 жовтня ввечері. Наразі ця будівля не використовується за призначенням вже декілька років. Відео пожежі виклала у мережу Facebook мешканка Слов'янська. 17 жовтня близько 19 години на телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на вулиці Світлодарська у місті Слов'янськ. За вказаною адресою виїхали чергові відділення 6-го державного пожежно-рятувального загону. Ліквідувати пожежу вдалося близько 21:00. До роботи залучалися 23 людини особового складу, а також 5 одиниць техніки. Причина пожежі встановлюється. Наразі це вся офіційна інформація розміщена на офіційному сайті Головного управління ДСНС України в Донецькій області.